Привіт, друже. Що ж, дивимося, що буде очікувати нас з тобою в цій таємній печері. Ті ворогів, які тут були, ми поки що перемогли, далі ми ще не заходили. Давай подивимося, що нам гра запропонує далі. Ой, чую, буде ще якась бійка. Буде ще яка бійка з урахуванням того, що нам дають чим похилитись. Так, що тут грошенята. Говориться про те, що в реліквії скрита велика сила, яка допоможе не тільки чарівникам, але й всьому світу. Но говорять його не чіпати, бо необхідна темна жертва. Типа, не чіпайте реліквію. І, відповідно, типу, ілюстрація до цієї реліквії, що треба розп'яти людей на якомусь трикутнику. Себастьян, Що? Оце реліквія. Ясно, оце та сама реліквія. А я думав, це треба таке зробити. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Ну, чесно, ліпше, я думаю, що не варто рухати реліквію. Але він зі мною точно не згодиться. Ну, я вибираю свій вибір. Не варто її чіпати. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. У нього вічно якісь проблеми з плащом. Я не розумію, в чому, що не так. Ominous. А Оменес що тут робить? The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no В смислі? choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way. Просить його залишити реліквію, і ми знайдемо інший вихід. I'm taking it. Ну, говорю, вибач, але я її забираю. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Коротше, я так розумію, вони зараз Fine. будуть битись між собою, Ominous чи як? knows. I won't step back from a fight. Can't believe this. Ні, вони просто переговорили. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Просить, типу, щоб ми допомогли йому переконати Себастьяна, що реліквію не можна брати і не можна чіпати. Так, що ж, я пропоную вибрати варіант, що потрібно поговорити з Себастьяном. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. Коротше, ми I don't дійшли. regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Коротше, ми дійшли до того, щоб не втрачати дружбу між ними двома, ми дозволимо йому забрати реліквію, але щоб в майбутньому більше таких необдуманих рішень не було. І що ж, нам потрібно покинути катакомби.
Тут більше нічого немає. Йдемо тоді звідси. Я думаю, нічим хорошим це не закінчиться. Як би ми не хотіли, але Оменес десь пропав. Оп, і все загорілося. Якось трошки піднапрягло мене. Так, це треба забрати. Так, нам сюди чи ні? Я вже не пам'ятаю. Ага. В смислі, я тут що, не був, чи як? Вроді би ж був і за все посмикав. Дивно. Добре, це не та кімната. Well, Так, ще щось. what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment. Якраз говорить про те, що ми дійшли компромісу. I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Що нам, не доверху, а куди нам? А, ну можна сюди вийти. I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. Confringo! Вогник запалили. Коротше, напевно, так як я перезаходив в гру, то ці всі штуки позакривались. Дивно. Так можна скоріше пробратись. Але не завжди це виходить. Таким способом проскочити. Знову йдемо по кісткам. Що за хрінь? Я пройшов по колу? То я типу десь не туди пройшов? Треба було сюди йти? Ей, блядь, що за музика? Піднапрягла мене трохи, я щось не можу знайти виходу. Куди, блін, нам іти? Напевно, сюди. Музика місцями так нагнітає, і в цей момент, коли був так брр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 rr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 
Пішов от мурашки по шкірі. Де тут було? От. Я не знаю, чи видно. Ой. Що ж, напевно, ну, не напевно, а реліквію ми забрали. Я думаю, нічого хорошого вона нам не дасть. Тільки якісь будуть проблеми. Себастьян, скоріше всього. He was troubled, Sebastian. Тут багато Even з though ким we можна agreed to it побитись. all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we Пауки, couldn't give напевно. up. All of this is too important. For Anne. Де вони, блядь? Accio! Confringo! Crucial. That spelled my attention. Парочку довбанули, просто... Я би зачистив тут територію. Accio! Potato! Confringo! Раз ми вже тут, чому б і ні? Так, він іде зі мною? Допомога. Ще тут такий типок. Accio! Confringo! Defendo! Bombarda! Все, чисто. Так, вертаємося назад на стежку. Тож нам потрібно повернутись. 300 тих метрів пішочком. Він якби теж мав би мати мітлу, і ми могли б в парі полетіти разом з ним. Але ні, нам треба йти пішки. Ну от, може по дорозі якихось тролів кокнем. I'd rather Anne not know what had to be done. Accio! Confringo! Defender! Crucial! Не.
Ти мені тут. Будуть мені тут мішати на дорозі. Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Я все в надії, що ми чистим, якби цю місцину, і вони вже не появляються. Було би добре. Але я ще не замітив, чи є якась, бо вроді би там тих я This теж isn't бував. good. What is it? Чорний дим. Smoke. Over there, by the hamlets. От тобі твоя реліквія нічого хорошого не принесла. Velcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Ну, рухаємося, чую, там ідуть якісь бої, і їх там немало. Вибач, важко місцями щось коментувати, поки б'єшся з ними усіма. Ай! Хто там ще? Вроді би усіх. Ось його сестра. Ну нічого хорошого з цього не буде. Ми типу залишили її без захисту. Імперіо, я думаю, зараз його дядько не буде задоволений цим. Типу він зробив те, щоб він сам себе вбив. Сестра теж не буде йому довіряти. What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Він міг використати щось інше, крім Імперіо. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Ну, по суті, він поступив правильно, бо він якби її спас. Але з іншої сторони, можна було використати цілу кучу інших заклять. Ну, не знаю. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Коротше, він пішов в якийсь час в Хогвартс і не буде, типу, повертатись. Reparo. Можна все відновити, прикольно. Помогти, типу, селищу. Але нахрена я б зараз з тобою буду іти і пробувати щось доказати дядькові, що, типу, Seems все a pleasant нормально? enough little place. Що, типу, нічого страшного, що він використає Імперію. Ну, по факту він все бачив на свої очі. Що тут кому доказувати, мені здається, це, ну, без смислу. Ніякого What сенсу в was цьому he немає. thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian spас and сестру. I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone.
That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster Стукач. Говорить, як тільки immediately. він дізнається, що хтось з нас використовує темну магію, він зразу докладе до ректора. І заборонив, типу, Себастіну приходити сюди, взагалі навіть це місто. Ну, містечко, селище. О. Ну, як моя думка, в нього не було варіантів. А, до речі, тут немає ні людей в цей момент, нічого. І підійти поторгувати неможливо, хоча значок висить. Треба поговорити з Себастіном. Шлях в нас немаленький. Ну, до крипти то і є прям місце телепортації. Як мінімум максимально близько, мені здається. Ну, ми з ним поговоримо, але що він хотів, що ми якось зможемо переконати його дядька про те, що він використав непробачне закляття. Тут палка з двох кінців. І да, і ні. Треба було використати, і не треба було. Тому я вважаю, що вони обидва неправі. Ну, прям в день це робити, я не вважаю, що це є правильно. Оскільки інші учні можуть сміло це побачити. І теж сюди заходити. Чуть на п'ятку нам не наїхали ці ворота. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank Ну, you. розкажуть нам, що I дізнається, very які в much нього новини. appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an hour when I have news. Присилай сову, як тільки твої справи прийдуть в норму. Давай глянемо, що у нас по завданнях. Викликати браконьєрів додому. Основа для шантажу. Мені здається, пора в зал картографії. Якісь нове випробування, я думаю, уже пора. А так як вона той. Так, де тут зал картографія? Так як воно нам, ну, це завдання вже доступне, я думаю, що можна пройти вже нове випробування. Єдине, я не знаю, чи ми встигнемо пройти його з тобою іменно в цій серії. Бо може бути, що, як завжди, десь на кінці, щоб тобі було цікавіше дивитися на наступну серію, серія і закінчиться. Ну, типу, на кінці випробування. Ідемо, у нас ще один викладач і все. З поверненням. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Наступне випробування As в you know, Хогвартсі. I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is.
I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Коротше, наступне випробування в залі в директора, ну, не в залі, в кабінеті директора, там має бути її портрет. Вона хотіла домовитись з директором, думала, що він допоможе. Але ні, він думає тільки про себе, як вона сказала. Ми їй розказали про те, що гобліни роблять бур, щоб знайти нову схованку цієї сили. І тому нам сказали, що треба поспішити і виконувати наступне завдання. Так що йдемо на наступне випробування. Як попасти в кабінет директора, вона нам не сказала. Professor Fig Хоча б, will know what to do. хоча б могла сказати, ну, за допомогою якого закляття можна туди попасти, бо там ж не простий вхід, там крутиться цей орел, і він просто так не відкривається. Нам треба поговорити з професором Фігом. Типу він нам допоможе попасти в кабінет? Чи він піде з нами? Ну він завжди майже з нами ходить на всі випробування. Так що без нього аж ніяк. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Нічого собі. Коротше, в нього є оборотне зілля. Нащо йому це оборотне зілля і тому подібне, він не об'яснив. Щоб ми перетворились в директора? Якийсь How do you feel? дуже скритний він стає. Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Коротше, ми тепер професор Блек. Нам треба знайти цей самий пароль, про який якраз я і говорив. Хоча я говорив, вона могла нам просто його сказати.
Щоб ми зараз як дебіл не бігали. Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Чорт. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to Короче- determine which student gets this rather Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. Він нас зупинив, бо директор замовляв зілля від I прищів і wonder фурункулів. almost daily why I accepted А ми this сказали, appointment. типу, та нема чого той. Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor. Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago, muttering on about your, sterling graces, sir. I hear you're getting quite good at those concoctions you brew. I say, why don't you bring a sample of your next batch to my office? I'd like to give it a try. What? Yes, sir. I will. Thank you, sir. Thank you. On your way, Mr. Weasley. Коротше, ми щас наробимо справ, дай Боже, в воді директора. Наказали зілля всім поприносити. Оце зілля від прищів, що приніс якийсь учень, нема чого робити якусь конспірацію, я I нічого не... haven't time for any of you at the moment. Ніяких None. проблем в цьому не бачу. Master, here, what could he want? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. You call that a... Something is... Коротше, зі всіми по дорозі можна поговорити. Professor, a word? Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Коротше, вона говорила What did we do to deserve him as a head? When I witnessed what passes з for magic нами in these про halls, Квідіч, щоб, типу, дозволити I його заново. simply mourn for the future of the wizarding world. І що нас неможливо, ну, типу, директора неможливо терпіти. Що вона напише в міністерство за нас. Ми сказали, що вам дати пергамент? Давайте, газуйте, пишіть. Коротше, нахамили по повній. Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor, I need to speak to you.
Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Що там Professor справа Fig. відбувається? Very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Коротше, він... Wonderful job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that man. То, що шуміло, це він якось хрена розсипався, я таки не поняв, в чому прикол. А по-друге, так як ми в виді професора, ніхто нас не впізнає, і ми... Що ти рукам показуєш? І ми тарабаним хрен пойми що. Ух ти, яке гарне дерево. До речі, ще не бачив, новорічне. Ну, привіт. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Пароль — це сімейний девіз Блеків, а ми ж його, по факту з тобою знати аж ніяк не можемо. Тому треба якось акуратно спитатись. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? But certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. Напевно, говориться третє про чистоту крові. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. But Master knows that Scrope's French is most pitiful. Very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. То він з таким звуком типу телепортувався? Potion's wearing off. I best get out. Ahem. Attention, students. I hereby decree that the great... Прикрасили Гриффіндором. Що я хотів сказати? Ми, типу... Заманав робити відрижки. Ми, типу, дізнались пароль, попросили самого того гобліна, щоб він нам сказав. Just in time. It's wearing off. Дія зілля закінчується. Щоб він нам сказав, що й на французькому. І щоб забув про цю розмову, яку ми з ним говорили. Now to speak the password to the gargoyle.
Цікаве завдання було. Ми ще так насолили навкруг нормально всім. Не хочеш скластись назад? Reparo. Не працює. В кабінет директора нам треба. Ну що, йдемо? Йдемо до кабінету директора. Ну, найближчий це оцей телепорт. Попробуй б на французькій поговорити. Що у нас з того вийде? І я думав, чесно, що ми вже будемо десь в цій частині проходити з тобою. Так, нам сюди. Що це було? Проходити з тобою цей. Вже випробування, а ми ще навіть до кабінету не можемо дійти. Не слово навіть про випробування. Я думаю, ми його встигнемо тільки почати, аби хоча б з ним ознайомитись. Ну, йдемо глянемо. Ми сюди ще так не заходили, вроді би. Так, куди тут? Сюди. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Давай попробуємо пароль, який ми дізналися. Toujours pure. О, спрацювало. Toujours pure. Ну, мій французький десь такий самий, як в нього. Хоча я в школі вчив французьку, але мені щось взагалі не заходило. Так, шукаємо портрет. It's Ось good і to портрет. see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Підійти, прочитати книгу. Давай, може, кави ліпше вип'ємо? That must be the pedestal. А, ось і книга появилась. Виглядає якось як... Тебе в книжку попали? Як якась темна магія? І ми пропали. Бачимо, що буде, будемо битися в книжці. Where am I? О, прикол, ми Professor Fitzgerald? чорнобілі? I am here. In this place, you may call me Neve. Що за прикол? You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Прикол, все The чорнобіле? first you will need is a cloak. Да, не можна. Але я чую тут якісь дивні звуки. Перекочуватись не можна. Добре, що хоч бігати можемо. Але як мінімум, воно не похоже на минулі випробування. Avoid each of them at all costs. Бабах. Два попередніх випробування були похожі між собою, а це не похоже. Це буде цікавим. Ми типу невидимка, та? Треба пробратись так, щоб нас не замітили. Через двері можна якось? Ні, не можна. Ну вони вроді всі спиною розвернуті, тому ми просто спокійно собі пройдемо. Я думав, тут буде якийсь зараз складний стелс. Ну може в майбутньому він буде складний. Блядь. Знов появились. А їх тут до біса, я бачу, буде. This is my chance. I'm coming, Neve. Не можна їх просто довбанути? Вроді би ні. Виглядає I need to time стрьомненько. this just right. Точно розрахувати час чого? Чорт!
Я не бачу, що він розвернувся. Наша подорож закінчилась, блядь. Виглядає... трішки страшно. Ну, отако. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Зовсім трошки. I need to time this just right. Ну от він розвернувся, а якраз був час, щоб пройти. Блять! Треба точно розрахувати час. Точно, я не поняв, куди туди йти. Ну, як пройти. Тут ні підкату у нас немає, нічого. І вони палять нас так. They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? I need to time this just right. Їх тут дофіга. Оцей в цей момент розвернувся. Так, він пішов туди. І стоїть. Вони обидва розвернуті. Вроді би міг пройти, а вроді би ні. Давай подивимося повний цикл. От він тепер стоїть на проході. Мені здається, як тільки він піде туди разом з цим тіпком, то треба йти. Просто інших варіків нема. Блять, вроді пройшли. I see. A staircase straight ahead. Нам туди вниз. Але він стоїть тут. Файно, з першого разу. Навіть не вмер мільйон раз. Бля! Чиш, псика! Що звідси? Фу! Іди там, риба вмерла в річці. Ну йдем. Ще, блядь, смерті в книжках нам не хватало, щоб ми здохли. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Ну, з цим, напевно, прийдеться битись. Чи знову ховатися? І що, куди нам? Через двері не можна? Куди не можна, нам треба ліворуч пройти, так? Якийсь пес, блядь. Ну я ж сижу в кущах. А, можна наверх? Нам треба було поверху пройти? Чи ні? Так, от нічого не понятно. А, ну нам сюди. This is my chance. I'm coming, Neve. А я зразу не поняв. Нам наверх. Too many. I must cross this road as fast as I can. Якомога швидше потрібно перейти дорогу, але як? Як мені швидко її перейти, якщо, ну, я прохуюсь, блядь, як черепаха. Що, можна йти, ні? Я зараз як тільки піду, блядь, якийсь падло розвернеться. А, ні. Вроді пройшли. I need to go, but I need to find a way past. Ай, блядь! А чорт тебе забирай. Я думаю, він не розвернеться, що ми тут вже проходимо собі частенько, все, не треба звертати уваги. Ну, стелс то не моє. Я би взяв якоїсь дрина та й... А, можна позбирати ще навіть щось по дорозі. Я навіть не бачив, щось можна щось збирати. I'd best move while I can. Що вона казала, ти позбираєшся, що Neve must be побачиш. here somewhere. Too many. Вон I must cross лопатою this її road as fast as I стоввилами. can. Ну, пішли. Перший раз про канал.
That's where I need to go, but Так, I почекаємо, need поки to цей find a свалить. way past them. Розвертайся. Я дай пройду. Я треба чекати, поки цей розвернеться. Ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Вроді би є. Це смерть чи людина? Вроді людина. Ну все, пройшли. Ці двері відкриті, зайти не можна. У нас вроді би є паличка, але використовувати її теж не можна, тільки прицілити. Ой, знову поприлітали. Киш. I need to turn back. There's no getting past them that way. Треба йти назад, треба йти назад. Ідемо сюди, сюди не можна. Вон двері є. Не дарма я замітив ці двері? Я ж казав? No way but forward, I suppose. Вон ще відвар. Йдемо наверх. Ну, принаймні, це цікаве випробування. Воно не таке саме, як там те. Не просто зайшов, всіх перебив, скриньки порухав та і все. А воно дійсно цікаве. Бля, та туди як пройти? Now's my chance. В смислі шанс? Угу. Рухався, блядь, би скоріше, був би шанс. Перелізти він не перелазить. Я не знаю, де тут шанси, як це пройти. Мені треба, щоб цей вор розвернувся, я прям за ним піду. О, є. Получилось. Не хочеться вмирати, це все заново проходити. Хочеться пройти з першого разу. Ну є. Мантія? Мантія невидимка чи що? I think I'm invisible. Ну крутяк. Куди нам? Сюди чи туди? Але тут ворота відкрились. Певно, сюди. Вони вже мали би нас не замічати. Раз у нас є мантія невидимка. They can't see me at all. I can get closer to them. Давай їм люлей тоді навішаємо, раз вони нас не бачать. Це типу як мантія, яка була в Гаррі Поттера, в Дарах смерті. Finally free. Now where are you, Neve? І шмотки у нас якісь такі стандартні наші. Нема циліндра, нема окулярів. Може я в окулярах нічого не бачу. Ну, без окулярів. You have run death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Так, цього разу ми не можемо Wield the сховатись. wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. А, це типу нам дають прям дари смерті. Нам давали... Це бузинова шпалочка. До того... У нас був плащ невидимка, потім ще буде що? Камінь? Оцей, ну, який воскрешає всіх. I've never felt such power. Ну що, тепер у нас є закляття. Descendo. Ой. Depulso. Ага, інших. У мене тільки одна комбінація? Чи мені треба тут поміняти? Нічого не поняв. І літати я того ж тут не можу. Поміняти закляття я теж не можу.
Bombarda. Ага, все. А, це ж не мої закляття. Тут зразу стоять тільки ті, що потрібні. Все. Revelio. На ревеліо роботи. Ну, пішли. Можна оглянути. А тут нічого не підсвічується, мені здається. А, у нас вже максимум. Відварів 25 штук. Знову ті. Смерть. Ух ти ж, блядь. Ух ти ж, блядь. Bombarda. Potato. Stupid. Depulso. Descendo. Defender. Bombarda. Defender. Вроді всіх довбанув. Ну, віддай. Я, ну, бачив, що тут все летить, але я не зрозумів, що вони летять сюди. Я собі спокійно попензлював далі. Revelio. Ой, гроші не віддайте, ні? Depulso. Ой, та йди гуляй. Defender. У мене тут сама мощна паличка в світі. Bombarda. Defender. Я щось не бачу їхнього життя. Defender. Protego. Оцього бачу. Бах. Блять, пес! Іди гуляй. Defender. Protego. Stupid one. Depulso. Stupid one. Bombarda. Defender. Depulso. Bombarda. Depulso. Defender. Ня! Defender. Шовка мала. І навіть життя ще лишилось? Де... І випробування цікаві. У нас вже нема місця на ці відвари. Як мінімум, вони незвичні. І мені дійсно цікаво його проходити. Ох, зараз їх тут буде багато. Я чую, така велика площадка. А, тут буде здорова? Так ти що? Айой. Іди гуляй. Bombarda. Depulso. Descendo. Protego. Stupid one. Bombarda. Depulso. Descendo. Defender. Та блін, ну я ж... Так, треба цих гавриків. Bombarda. Defender. Protego. Stupid one. Stupid one. Bombarda. Depulso. Descendo. Ну, хоч в троля. Файно, а то я думав, що він чого попав. Defender. Та давай! Protego. А? Depulso. Bombarda. Defender. Ти чорт. Bombarda. Та склеїш ти вже ласти. Може то на смерть треба нападати? Ні, на неї не нападеш. Stupid one. Bombarda. Depulso. Descendo. Defender. Depulso. Та давай кутись!
Defendo. Bombarda. Defendo. Repulsor. Descendo. Bombarda. Repulsor. Defendo. Не? Та йоп твою мать. Bombarda. Repulsor. Паличка мощна, але все одно. Вони замахуються. Defendo. Все, всіх кокнув. Блядь, бій зі смертю. То не слабо. Bombarda. Repulsor. Descendo. Defendo. Protego. Superfight. Пес! Фу, блядь! Ёб твою мать! Bombarda. Repulsor. Descendo. Bombarda. Repulsor. Defendo. Блядь, та сваліть звідси! Ах ти! Я просто не встиг кувыркнутись. Давай, давай! Пес, фу! Bombarda. Repulsor. Defendo. Блядь! Superfight. Чу звідси, блядь! Bombarda. Repulsor. Defendo. Долбани його! Нормально треба було долбанути, чого так слабо? Пес, блядь! Коротше, вони появляються на пофіг. А! Bombarda. Repulsor. Superfight. Треба бити троля, я так поняв. Bombarda. Repulsor. Кутися! Та кутися! Bombarda. А тепер пса, блядь. І остальних гавриків. Defendo. Фу, бля. А пальчики то спотіли. Я не знаю, що буде далі. Ну, я чуть не знаю, лижин точно не склеїв. На такій цікавій ноті, я думаю, було б файно мені перепочити, тобі від тих всіх емоцій перепочити і закінчити саму серію. Дякую, що проводиш час разом зі мною і дивишся україномовний контент, його підтримуєш. Я не говорю там донат або ще щось. На ЗСУ обов'язково можу задонатити. Для мене сама краща підтримка — це твоя підписка, лайк, коментар, хоча б щось. І я вже буду задоволений. Так що на цьому серію ми і закінчимо. Очікую тебе в наступній серії. Бувай!